Сьогодні ринкові студії, як часто каже Максим, концентрація жіночої енергії, шарму та краси. Але сьогодні у мене стільки брутальності та чоловічої харизми в студії зібралось. У мене сьогодні два Максими. Один звичний вам усім відомий, ну, Максим Сербін, а інший, щось новеньке для вас і для мене, це Максим, співак, і його Товкач. Максим Товкач. Хотіла сказати, що якийсь псевдонім, але не придумала, не зімпровізувала. Все ж таки, хочу сказати вам доброго ранку. Доброго ранку вам, доброго ранку, Україна. Хочу сказати вам дякую, що ви сіли тут, тому що якби ви сіли тут, то я б вже забажала, мабуть, 7 або 5 бажань, і довелося б їх одразу в ранковій студії виконувати. Знаєте, скажу, можна і одне, але таке важливе, що буде вам на все життя. Після ефіру поговоримо. Дивись, є такий пристрій, коли губи закатують, машинка називається. Це закатуюча машинка. Привіт, Макс. Привіт. Дякую, що ти які у нас у студії. Ну, дивись, один Максим, другий Максим, один ведучий, а другий красивий та ще й співак. Ага. Макс, давай поговоримо про твій творчий шлях. Як ти почав взагалі вокальну кар'єру? Творчий шлях в мене почався дуже рано. Десь в 3 роки. Серйозно? В 3 роки? В 3 роки я почав співати. Я рахую, це вже був творчий шлях. Непогано так. Але насправді близько десь 15 років я вже почав більш серйозно займатися. А десь в 20 я знайшов тут в Києві дуже класних людей, які мені допомагають, які мені підказують, що краще і як. Ось так скажу вам. Бачиш, ми знову повертаємося до важливості оточення. Обов'язково. Давай тоді на твою думку, от тебе оточують люди, так, які тобі допомагають. От що найголовніше в цих людях? Професіоналізм. Ну, саме професіоналізм, розумієш, ми вже неодноразово говоримо в студії з акторами, співаками, і інколи вони кажуть, що потрібні люди зі свого оточення, тобто з вокального, а інколи це можуть бути продюсери або взагалі просто люди-однодумці по життю. От, тобто, чого вони бажають від життя? В твоєму плані це хто? У моєму плані це емоційні люди, які горять тим, що я роблю. Тобто вони горять спільною справою. Так. Так. Так, і цікаво все ж таки поговорити про твою команду. Ось ти кажеш, що творчий шлях у тебе розпочався у 3 роки. Як я розумію, підтримка батьків, і ти так сам впевнений, де ж моя команда була, це бабуся. Ага. Мама, тато. Це ж найголовніші вболівальники. Років, так. Так. І хто за що відповідав? Я так розумію, тато це продюсер, фінансова частина. Так. Мама костюми, мабуть. Ну, всі відповідали потрішки за все, ось так скажу. Ага, прекрасно. А сьогодні, який у тебе склад команди? Чи залишилися родичі в твоїй команді? Знаєте, сьогодні батьки взагалі не мають нічого до моєї творчості. Я їх не впутаю. Я кажу так: мама, тато, ви там сидіть, я знаю, що я роблю. Ви мені допомагайте, але не заважайте. Клас. Прикольно. І це досить таки правильна позиція. Макс, скажи, от як співак, що найважливіше для вокаліста? Це володіння своїм голосом і ось цей шарм? Чи все ж таки хайпонуть? Ні. Для кожного артиста, на мою думку, так, це важливо. Емоції. Можна співати, я не знаю, яким голосом, мати ангельський голос, але не завжди як у винника. Так. Ні, ну, винник – це зовсім вже інша тема, ми не будемо до того. Можна мати ангельський голос, так, але не чіпляти людей. А можна просто сказати пару слів, наприклад, там, як я тебе люблю. І це вже буде все так зрозуміло, що він її любить. А можна співати, як я тебе люблю, там-там-там-там. А ніякого не буде ізюмінки, і не буде ніякого посилу, не буде так ніякої зворотної віддачі. Артист повинен бути щирим? Звісно. Чи він може якось так віддалено? Ні, ні. Ви знаєте, я якщо вже щиро, то я так зніму окуляри. Ну, нарешті ми побачили твої красиві очі. Ні, ну просто вчора ввечері багато води випив, а перед зйомкою води не можна пити. До речі, так. Я скажу вам, вся суть артиста – це те, що він повинен бути максимально близько з людьми. Насамперед, я майже на кожному концерті просто обожнюю виходити до людей в зал. Це такий кайф, коли ти просто підходиш до людей, ти не тримаєш дистанцію, от там люди, а ти тут на сцені. Ти маєш підходити навпаки, обняти їх, обіймати, заспівати разом з ними. Так. Ну, так, щоб люди сказали: я так шукаю в інтернеті його пісні, все, я тепер слухаю кожен день його, просинаюся, слухаю його, сна, слухаю його. Так, а ми можемо казати, що це твоя ізюминка? Ну, я завжди рахував. Чесно кажу, я не себе не критикую і себе не возвеличую. Я хочу сказати, що ніколи не думав, що в мене там
просто шикарний голос, який затьмарює. Але я завжди знав, що в мене є така харизма, яка затьмарює кожну людину. Ну, тебе зараз розриваю студію, це прям відчувається, знаєш, імпульсом. Тобто хочеться так, підхвилити, піддаватися, проте я зараз стримуюся і поставлю наступне запитання. Ось стосовно того, що ти все ж таки і автор пісень, і їх виконавець. Всі твої пісні ти пишеш сам. Так. А чи бувало таке, що ти писав вже для когось? Так всі пісні пишу або від когось, або для когось. Ні, я маю на увазі, знаєш, для когось зірків естради. Або, можливо, в перспективі ти маєш. В перспективі, звісно, якщо моя пісня комусь сподобається, ну, я думаю, сподобається. Ну, саме, знаєш, орієнтуючись саме на твоє направлення музичне, чи розумієш ти, там, наприклад, ця пісня для ПТПТ, або, наприклад, ця пісня там для винника, наприклад? Я не напишу пісню, яку я не відчуваю, а це означає, що я не напишу пісню не в моєму репертуарі. Я пишу те, що я відчуваю, те, що я прожив, а якщо я відчуваю іншу естраду, то зрозуміло, що Потап не співає те, що співаю я. Тому я не можу ніяк записати для нього пісню. А як ти само характеризуєш саме свій напрям музичний? Це що? Це я поп? Буду казати простими словами. Мій напрямок для людей, які вже прожили деякий період свого життя. Ага, це, знаєш, так. Такий життєвий досвід. Макс, скажи, наскільки складно зараз саме українську музику популяризувати серед молоді? Ну, дивіться, моя цільова аудиторія – це 40+. Ні, ну, звісно, я закликаю молодих слухати, так. Але я розумію, для кого я працюю, тому серед молодих не знаю як, а от серед старших людей вони всі люблять українську музику. Макс, а ну поділись, будь ласка, секретами. Як же ж окуляри зняли? Не розумію, це що, тепер здоровий контакт чи що у вас? Ну, да. Ти подиви, які ми знімали межі. Ти почекай, пожалуйста, поки Макси поспілкуються. Так, це чоловіків, я поняла. Все. Так, на твою думку, у чому найголовніший секрет, аби залучити твою аудиторію? Як ви вже казали, бути щирим. Бо якщо ти будеш щирим, а люди відчувають щирість, це однозначно відчувають. Зразу видно фальш і видно щирість. Якщо ти щирий, ну і звісно, реклама. Реклама. Маркетинг, так? Добре. Макс, дивись, якщо ми згадаємо метра української естради Винника, так, у нього є там, ну, ходить є інформація про те, що він там залучає якісь певні звуки у свою творчість, аби якось там впливати на людей емоційно. Ти не робиш подібного? Ні, ви знаєте, я, знаєте, що залучаю? Молитву. Я прошу завжди Бога, щоб мою пісню почули. І все. І ніяких звуків не потрібно. Якщо Господь управить, то все почують. Кажу, так. Цікаво. І мені здається, навіть, знаєш, у тебе є певний посил, твоя така родзинка, яку ми все ж таки споглянули, помітили, дослідили, прослідили. Це саме те, що ти полюбляєш займенники. У тебе альбом «За тобою», пісня «Я буду твоїм», «Ти моя», «Все, я тобі віддам». Чому така любов саме ось до «Я», «Ти», «Ми», «Ви»? Це щоб ближче бути? Чи чому? Чи так вийшло? Ніколи не задумувався над цим питанням. Серйозно? Чесно. А тепер дивись, ми дослідили, прослідили. Можливо, це твоя фішка буде? Можливо. Ну, це, скоріш за все, внутрішній, так, якийсь посил? Так, це те, що я відчуваю. Це просто дуже просто і дуже доступно. Ну, якщо вона моя, то вона моя, ти моя, я твій. І все, і в чому ще справа? Я зараз уявляю, як по ту сторону екрану, так, я твоя. Це прикольно. Слухай, Макс, хочеться від тебе, напевно, пораду почути, так? У кожного артиста перед виходом на сцену є хвилювання. На твою думку, як побороти це хвилювання? У мене одне хвилювання і одна боротьба з ним. Ось дивіться, за кулісами я отак роблю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Тоді я виходжу на сцену, і я просто щасливий, я кайфую. Перші ноти, і я просто лечу. Я вже забуваю за все, забуваю, що було за кулісами, які були переживання, що було. Я просто бачу віддачу людей і бачу ті очі, які на тебе дивляться, які співають з тобою. Тоді все чудово приходить. Так. Слухай, прикольно. Мені ще цікавий момент, поки у нас була реклама, ми з тобою трішечки перекинулися словами. Максим Боня, я вже встигла трішечки тут поговорити з Максимом, не з тобою, з іншим Максимом. Ти розумієш, дивись, поки вона не поставила запитання, я тобі скажу просто, коли приходять красиві хлопці, ну це не я, так? Вона тут прям як квітка, знаєш, цвіте. Ну, вибачте, в квітнику живу, як то кажуть. Ти перебільшуєш, я думаю. Макс, вибачаюсь, можна я помірю твої окуляри? Звісно, можна. Таран, це якось не міняє? Не працює. Розумієш, я до тебе звикла. Ось Максим новий, це новий Максим.
Дивись, одразу таке запитання. Вчора ти ходив на футбол, те, що ми вже знаємо. Ой, я думаю, що всі почули по моєму голосу це. Досить цікаво. Дивись, запитали, хто з ким грав, ти кажеш, я ходив не за тим. За чим ти ходив? Яка була тебе ціль? Ви знаєте, коли мої друзі запитали, Максим, ти ж до футболу нічого не маєш, ти туди пішов. А я кажу, ви знаєте, я туди пішов, щоб побачити цю всю атмосферу, і щоб помріяти, що десь через років 5, я не кажу, через рік, через 2 це неможливо, ну, все можливо в житті. Ага. Але так, реально, через років 5, щоб там бути на сцені, там зробити свою сцену і щоб був весь стадіон Максима Товкача. Так, а давай тепер продовжимо цю тему. Коли ти виходиш на сцену, так, це весь твій стадіон, люди прийшли подивитися на тебе. От ти вийшов на сцену, і перше, що ти їм скажеш? Перше, що я скажу? Так. Я вас люблю, чесно, я люблю. Так. Я дуже люблю всіх своїх слухачів, просто. Можливо, це виглядає зі сторони якось несправді, несправедливо, типа і фаршиво. Але я дійсно люблю кожного. Чесно, я люблю всіх. Всіх люблю. А хейтерів? Нічого, слава Богу, що вони є. Адже вони підіймають мені рейтинг. Тобто в тебе відношення до хейтерів нормальне? Так. Ну, я не можу всім подобатись, розумієте? Так. Кожна людина не може всім подобатись. Тому я розумію, що мені теж не всі подобаються. Так. Але я люблю всіх. Тут така, знаєш, робоча схема. Ти знаєш, це дуже класна фраза, ти мені одразу нагадав, я в школі останній раз про неї згадувала, що кажуть, якби любити чи не любити людину, це залежить від тебе, але ставитися з повагою ти маєш до всіх. Дуже цікаво, що ти так бачиш зараз своїм меседжем нам це нагадав. Про те, чому я запитую про футбол? Ось ти кажеш, трішки осіпший голос. Давай поговоримо про план професійності. Ось, погуляли в караоке, побували на футболі, підірвали голос. Завтра Олімпійський, завтра концерт. Як налаштуватися? Ну, як ти рятуєш? Я скажу вам, що я ще вчора пісню записував тут в Києві, тому ще 2 години роботи на студії теж зависли. Після футболу чи до? До футболу. Тепер я спокійно. Ми записували нову пісню, тому це теж дало знаки. Але все одно, якщо навіть от сьогодні в Ральці, я зараз можемо співати. Я за тобою хочу до неба, нікого більш не треба. Я за тобою на край світу хочу полетіти. І я з тобою все пройду. Як сильно я тебе люблю, як сильно я тебе люблю, як сильно я тебе люблю. Макс, пішли, все. Шоу закінчиться. Я вже люблю, я вже визначилася на цій ноті. Добре. Ну, захопив, слухай, ну захопив. Ні, ну захоплює, ну так. Дивіться, бачите, я, але звісно, є якась хрипотця, але кожна хрипотця дає теж свій шарм. Свій шарм. Але ж, дивись, ну це ж шкодить, перш за все, зв'язки для вокаліста, це найголовніший інструмент. Звісно, але зв'язки мають властивість відновлюватися. І як ти відновлюєш? Розказуй секрет. Ну, до речі, мені вчора розказали дуже класний секрет. Це здавлювати сік капусти. Капусти? Так, сік капусти, робити тобто фреш, без м'якоті. І пити пів літра за цілий день, потрішки. І після того не запивати 15 хвилин нічого, не їсти і не запивати. Тобто воно зглажує ці самі... Не знаю, от я, дивіться, я приїду додому, я сам з Чернівців, приїду додому, обов'язково це спробую. Наступний раз прийду до вас на передачу і скажу, чи це зглажує, чи ні. Ага. Варто передати привіт чернівцям, тому що, перше, це місто прекрасне, яке дало нам такого артиста. Макс, тепер от також провокативне... Питання. Так, люблю провокативні. Бач, провокатор який. А я не провокатор. А може я, Таран, ревную? А, та ти що? Та ти що? Бачиш, сімейні розборки, пробач, ти в них втрапив. Макс, скажи, на твою думку, артист, митець, художник, він повинен бути голодним? Чи все ж таки він повинен бути в теплі? Спочатку, в якому плані голодний, в якому плані теплі. А як ти розумієш? Я розумію, тому, знаєте, що... як, дивіться, я розумію в прямому плані. Я постійно перед концертом ніколи не їм, серйозно. Так. Я стараюся не їсти, адже це, вона забирає їжа взагалі, коли ти наїджений, ти не маєш сил, ти не маєш енергії. Коли ти голодний, ти можеш зробити все. Чому кажуть, що об'єднання – це гріх? Тому що якщо ви об'їлися, ви не можете ні молитися, ви не можете ні співати, ви не можете нічого робити. От ви вже коли поїли, живіт надувся,
Ой, що би зараз зробити? Поспати. Так. А я де після їжу, якщо в мене концерт, де як я можу спати? Там немає чого спати, там взагалі немає часу ні на що, не те, що спати. Тому я це сприймаю так, питання. Так, давай я його продовжу тоді. Не потрібно занадто багато переїдати, це ми зрозуміли. А от саме до творчості. Ну, артист, він же ж повинен завжди чимось надихатися, чимось вражатися, для того, щоб дарувати щось. Так. Чи вже приходить той момент, коли можна, ну, я, типу, вже популярний, і нормально. Ніколи немає стопу. Що тобто бізнесі, завжди розвиток. На мою думку, що у бізнесі стоп немає. Адже якщо буде стоп, тоді це зразу крах. От добре. Крах. І давай тоді третю частину цього питання. Артист, він більше як альтруїст, тобто він просто дарує свою творчість людям, чи все ж таки він повинен за це отримувати хороші гонорари? Завжди казав. Я не знаю, як буде в майбутньому, але я з дитинства казав, що я йду на сцену не для того, щоб бути багатим і співати. Ну, звісно, це вже... Це як наслідок, так, можливо. Це як наслідок того. Але я насамперед мрію, щоб люди кайфували від того, що я роблю. А те, що я кажу зараз повністю щиро. І кажу своє майбутнє. Якщо я побачу це відео через 15-20 років, щоб я... мене лице не червонило за ці слова. Я дійсно кажу, що я йду не за гонорарами і не за грошима. Я йду за любов'ю людей. Слухай, ще цікавий момент, от все ж таки майбутнє. Дуже багато зараз співаків, які сольно виступали, починають створювати колаборації. Чи мрієш ти в майбутньому створити з кимось колаборацію? Якщо так, то з ким? Я з дитинства маю мрію заспівати з Аллою Борисівною Пугачовою. Серйозно? Хоча б просто зустрітися з нею, поспілкуватися. Я думаю, що можливо, колись я це встигну зробити, я це зроблю. Макс, а чому саме Алла Борисівна? Не знаю. Отак. Чим так захопила? Її поведінкою на сцені, її піснями. Вона співає не тільки голосом, вона співає кожною частинкою свого тіла. В неї кожен палець, він відповідає пісні, відповідає слово. В неї погляд, там можна дивитися без звуку, ти все зрозумієш. От я думаю, що це такий приклад, який повинен кожен артист брати собі до уваги. Ну, а з українським шоу-бізнесом як справи? З ким би хотів заспівати? Ну, так же питання виникають. Ну, якщо сказати, що... Я провокативне теж питання скажу. Якщо Ані Лорак – це українська співачка, тоді би мріяв з нею заспівати. Ну, сталося не так, як гадалося. Слухай, ну і на завершення, якщо тебе вже там скоро намічається якийсь концерт або прем'єра пісень, ти зараз маєш змогу про це сказати нашим глядачам? Обов'язково. Друзі, вже незабаром. Я думаю, що жовтень місяць стане прем'єрою моєю. Тому незабаром пісня «Ангели», думаю, буде звучати на... по всій Україні. Вау! Ну а що, ми тобі дійсно бажаємо того, щоб твої творчі успіхи тільки здіймалися вгору, щоб ти все ж таки залишався таким самим харизматичним, і щоб твоя щирість і далі покоряла серця глядачів. Так, Макс. Дуже дякую вам за запрошення. На жаль, дуже швидко пройшов ефір. Я би ще з вами поспілкувався, ми але думаю, ще наступного разу ми з вами зустрінемося. Так, ми тобі дякуємо, що розпочав ранок у нашій компанії. Ми тобі бажаємо реальних солдаутів олімпійського. Дякую. А я бажаю всім чудового, хорошого і насиченого дня. Одвічне питання, що ж таке здоровий шлюб? Відповідь ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не забудьте підписатися. А також хочемо вам нагадати, що на нашому YouTube-каналі досить багато цікавих гостей і актуальних тем. Тому обов'язково пишіть свої коментарі і ставте свої вподобайки.